на годинниках. Час поговорити про перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 4 обстріли українських позицій було минулої доби на фронті. Неподалік Красногорівки ворог обстріляв армійців зі 120-х мінометів і протитанкових гармат. Важкі міномети противник застосував і біля Новозванівки, а поблизу Широкиного гатив із гранатометів та кулеметів. Українські оборонці вдарили у відповідь. Бойових втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з військовими на передовій. Докладніше у наступному матеріалі. Происходить все раптово, взагалі так, пів четвертого, 4 утра, в них як заположено, це йде обстріли. Як зі стрілецької зброї, так і з крупнокаліберної зброї. Від 80-го до 120-го калібру. Позиційна війна така. Вчасно помітив активність супротивника, устиг урятуватися і дав здачі. А без того ніяк, кажуть армійці. Тільки вогонь у відповідь вгамовує ворога. Два дні так, тишина, а періодично пристрелюють прицельно. Повністю по наших позиціях. Бійці розповідають, що найменше один раз на тиждень окупанти б'ють по цій позиції з великих калібрів. Укріплення не витримують. Витримують люди, які знову і знову буквально вгризаються у цю землю. Безкінечні окопи і замість землі тут саме каміння. Все в камінні, то приходиться дуже тяжко. Не один час і не один день роботи. Це дуже титанічна праця, яка... Але кожен камінчик тут наш, рідний, і жодного метра ворогові більше не дістанеться. Каже ось цей хлопець Микола, йому 19 років. Сам із Донецька, коли почалася агресія проти України, йому було 12. Війна розбила його родину. 12 років я виїхав з Донецька з дідушкою і сестрою. Мама там осталась, а отець родной в Харкові. І от живу з отцом. Це особиста трагедія, яку ворогові Микола не пробачить. Ще дитиною він запам'ятав український Донецьк, місто, в якому цілою була його сім'я, де він пішов у перший клас, місто, де відбувся фінал чемпіонату Європи з футболу, куди приїжджали зірки світової естради. Але тепер, каже, у Донецьку сумно. Ну, це не життя, це виживання. Маленькі зарплати, як би. Я не знаю, як там живуть люди. Я був коли на рідному поселку. Ну, я не знаю. Хочеться, щоб все встановилося. Микола усвідомлює, тепер він може потрапити тільки у звільнений Донецьк. А поки там панує ворог, шлях до рідного міста закритий. Але у парубка є заповітна мрія – повернутися туди переможцем. Певен, люди там зачекалися на Україну. Ну, ніхто не хоче війни. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Підсумки першого дня. Сьогодні триватиме візит Володимира Зеленського до США. І поки у Вашингтоні ніч, оглянемо, які головні зустрічі вже відбулися, про що вже домовилися. Дмитро Анопченко усе розкаже. І якщо другий день президентський, а саме сьогодні о 9 вечора за київським часом буде розмова у Білому домі з Байденом, то перший був міністерським. В програмі передбачили розмови із керівниками ключових для України американських відомств. В Міненергетики, зокрема, домовились про спільне будівництво із американцями енергоблоку Хмельницької АЕС. Це пілотний проєкт, але в майбутньому хочуть звести ще 4 блоки. Думаємо, що інвестиції будуть складатись від 5 до 30 мільярдів доларів. Це серйозна, я вважаю, потужна перемога для обох країн. В НАСА говорили про співробітництво зі Штатами у проєкті, який вже здійснюється. «Антарес» – це ракета, яка запускає на орбіту кораблі із вантажем для Міжнародної космічної станції. Одну з її ступенів розробляло КБ «Південне». І здивуєтеся, але це правда, Зеленський запропонував НАСА, аби Україна приєдналася до програми дослідження «Місяця». Ну і головна міністерська зустріч у Пентагоні із Ллойдом Остіном, керівником оборонного відомства Сполучених Штатів. Саме тут є про що поговорити і безпекова допомога, і оборонні контракти. Напередодні цієї розмови чиновники американської адміністрації називали пресі різні цифри. Ну і під час зустрічі з українською делегацією пролунала остаточна 60 мільйонів доларів в рамках нової програми безпекової допомоги для України. І серед цього таки будуть додаткові джавеліни для української армії. Ну і у середу станеться головне, заради чого варто було летіти до Сполучених Штатів, перемовини з Байденом. Загадувати, як вони відбудуться, Зеленський не хоче. Подивимось. Скажу вам після всіх зустрічей. А в чому точно впевнений, так це в тому, що обов'язково порушить перед Байденом питання щодо Північного потоку. Всі говорять, що він буде добудований.
А ми ще поборемось над тим, як він буде працювати. І вже наприкінці спілкування із журналістами президент згадує, що 1 вересня не лише день великих зустрічей, а ще й день знань. Обоє батьків, він із першою леді у від'їзді, а дочці в школу йти. Ну, у нас вже така доросла донька Олександра, що вона, я думаю, точно зможе це зробити. Хоча я зараз став сумніватися. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Готовність президента Байдена обговорювати із Зеленським «Північний потік-2» підтвердили і джерела в американській адміністрації. А в посольстві США у Києві в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу повідомили, що у Вашингтоні активно шукають шляхів для пом'якшення наслідків для України від запуску російського газогону. Ми щодня працюємо над цим питанням з нашими українськими і німецькими партнерами. Це для нас важливо. В адміністрації Байдена чітко заявили, запуск «Північного потоку-2» невигідний не лише для України, а й для Європи. Я не знаю деталей і коли їх оголосять, але ми працюємо над тим, аби пом'якшити наслідки для України. Про готовність до консультації з Україною щодо газогону заявили і в Європейській комісії, та додали, Євросоюз, як і раніше, цитую, надає великого значення енергетичній безпеці України. Водночас, коли саме відбудуться консультації, поки що не повідомляють. Нагадаю, минулого тижня Вищий земельний суд Дюссельдорфа відхилив скаргу оператора «Північного потоку-2» і зобов'язав його бути незалежним від «Газпрому». З Афганістану евакуювали 90% американців. Таке заявив президент США Джо Байден. Штати вже повністю вивели своїх армійців. Україні залишається ще зо 200 американських цивільних. За словами Байдена, їм допоможуть виїхати, якщо вони цього захочуть. Водночас він наголосив, що Захід притягне до відповідальності талібів, якщо ті заважатимуть свободі пересування. Раніше Байден назвав евакуацію із Афганістану надзвичайним успіхом. Переговорів із Талібаном не уникнути, вважає міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. За його словами, це не означає, що країна офіційно визнає нове керівництво Афганістану, утім, готова розмовляти з талібами заради вирішення, цитую, практичних питань. Задля цього Берлін може повернути до країни німецьких дипломатів. Від талібів у німецькому уряді вимагають поваги до базових прав людини. Усі троє громадян України, які потрапили під сходження лавини на горі Казбек, у безпеці. Як повідомили в українському МЗС, одну альпіністку доправили до лікарні з переломом руки, стан двох інших задовільний. Українців гелікоптером евакуювали до міста Степансмінда. Вже сьогодні вони планують прибути до Тбілісі, звідки згодом вирушать до України. Нагадаю, напередодні вранці групу накрила лавина на горі Казбек. Зазначають, що туристи сходили з грузинського боку. Режим надзвичайного стану на кордоні з Білоруссю хочуть оголосити в Польщі. Про такі наміри заявили в уряді країни. Та додали, ситуація з мігрантами на польсько-білоруському кордоні є досі кризовою. Нагадаю, минулого тижня Польща розпочала будівництво загородження з колючого дроту, щоб обмежити потік мігрантів із білоруського боку. За два тижні SpaceX спорядить туристів у космос. Екіпаж вже прибув на базу компанії Ілона Маска. Політ запланований на 15 вересня. Весь цей час члени екіпажу готуватимуться до подорожі та здійснять тест-драйв на багаторазовому космічному кораблі Crew Dragon. Екіпаж Inspiration 4 стане першим, участю якому візьмуть лише цивільні. Очікують, що космічний корабель дістанеться орбіти, після чого повернеться на Землю та сяде у межах Атлантичного океану. Поки що на цьому все. Наступний випуск підготуємо на 8-му. Повертайтеся.